Всім привіт! Ми в Харкові на стадіоні «Металіст». Сьогодні 11 вересня 2021 року. Через декілька хвилин розпочнеться матч 7-го туру української прем'єр-ліги між дебютантом турніру «Металіст» 19-25 і багаторазовим чемпіоном України, нинішнім володарем титулу українським «Динамо». Команди вже виходять на поле. Пані та панове, просимо всіх встати. Звучить державний гімн України. Перегляду матчу в повному обсязі. Матч ви можете подивитись на каналі офіційного транслятора.